Сьогодні на адресу суду надійшло повідомлення про те, що не видається можливим доставити на сьогоднішній час розгляду апеляційних скарг підозрюваних Тищенка, Окорокова, Угрина, Василюка. Значить, це повідомлення підписав командир 4-го батальйону військової частини 3002 Західного ОТО НГУ підполковник Глущенко. Значить, відповідно до домовленостей нам доставляє конвойна служба, а саме доставлення підозрюваних на всі справи здійснює 4-й батальйон. Сьогодні вони надали, я вам зачитаю дослівно зміст цього листа. Конвоювання вказаних мною вище громадян не відбудеться в зв'язку з тим, що строки подачі заявки не витримані. Варта не може бути призначена без дозволу командувача НГУ. В зв'язку з тим, що заявка на конвоювання підсудних на призначення особливої варти надається на адресу військової частини за 5 робочих днів до відбуття варти з підрозділу. Є наступна картина. Є вимоги закону, які кажуть, апеляційний суд повинен призначити апеляційні скарги до розгляду на протязі 5 днів. Одночасно у нас є, ми зав'язані, нам доставили, ми розглядаємо, нам не доставили 5 днів у конвойній службі, це їхні відомчі інструктивні матеріали, які регламентують їх діяльність, ми не маємо права втручатися в їхню діяльність. Тому офіційно у нас є повідомлення про те, що чому не було доставлено. Крім цього, по цій справі повідомляється наступне. Я ще раз звертаю увагу представників преси. Ви чули, про що йшла мова в залі судових засідань. До апеляційного суду не був доставлений підозрюваний Малкович. Копія апеляційних скарг я не взяв з собою. Однак апеляційний суд не володів відомостями про те, що підозрюваний Малкович перебуває в ІТТ. І тому, коли нас заставляють, чи нам вимагають від нас, давайте терміново, пишіть листи, 3-5, дзвоніть, я вам скажу, про що мова йде в цій ситуації. Позапроцесуальні шляхи вирішення, а не відповідно до вимог закону, питань, пов'язаних з викликами і доставкою осіб на розгляд тих чи інших справ. Ці справи не мають у нас переваги під іншими справами, вони йдуть, ми дуже добре розуміємо, резонанс. Однак, для судді основне наступне. Є закон, є передбачені законом строки, що суддею-доповідачом і судом було дотримано. Ми все-таки сподівалися, що нам доставлять. Ми завжди сподіваємося, і коли судді йдуть, сподіваються і йдуть розглядати справу. На самом ділі судді нема сенсу відкладати, ви ж бачили. Сьогодні пішли розгляду, на цьому закінчилися, знялися ці всі психологічні аспекти. На жаль, так склалося. У нас чому так картина, я вам відразу скажу, якби не були вихідні оці, можливо, було і отримали ці повідомлення.